Франції депутати Верховної Ради. Всі будуть в торжественних чорних смокінгах, а я буду в зеленом піджакі, зеленим з обеих сторон. І буду ласка походити депутатам так от партії регіонів, поклопувати, і мені будуть оставатися зелені сліди. Ну, чим можу? Чим можу? Мені буде тільки збиратися. А далі цей зелений піджак буде в музеї Верховної Ради. Понимаете? Музей політичних репресій в Україні. Понимаете? Я ж такий музей. Прибалтики. Прибалтики. У нас ще немає. Фото.